Я брехала, і немало. Це робила я колись. А тепер інакше стало. Я тягнусь думками ввись. І не тому я глегочу, і стараюсь наяву правду, що в моїм є серці, говорити, як живу. Ангел правди, я брехала, був на відстані жити. Я тоді іще не знала, що ти можеш помогти. Я боялась, захищалась, а тепер цього нема. Звичка стара залишалась, називалася брехня. Розчини брехню в безпеці, нехай будить в мені суть, важливіше, ніж у спеці, в воду кидать каламуть. Дай мені сміливість правду говорити, як то є. Дай мені звільнитись зразу, щоб я знала, що моє. Дай мені пожити в світлі, у добрі і в прийнятті. Дай прийняти правду чесно, як найкраще у житті.